В День Нестора Літописця 9 листопада Україна відзначає День писемності і мови написанням диктанту. Текст диктанту лунав радіостанціями по всій країні. Вже вдруге наш Харківський національний університет радіоелектроніки долучається до цього заходу. Всі охочі, які сьогодні долучаться до написання цього диктанту, вони перевірять себе на грамотність. Оскільки розмовляти українською мовою і добре володіти українською мовою останнім часом стає престижнішим. І володіння українською мовою на достатньому рівні сприяє підвищенню рівня національної свідомості. Диктант писали як студенти вишу, так і викладачі. За словами учасників, цей захід не тільки місце написання диктанту, а й можливість поспілкуватися з людьми, які всім серцем люблять нашу рідну мову. Подобається писати, тому що кожен раз задають нові диктанти, і саме це, можливо, якась нова інформація, якісь нові тексти. Це дуже цікаво. А мені дуже подобається бачити тут своїх студентів. Ось вони щиро прийшли сюди, їх ніхто не заганяв в цю аудиторію. Тобто це все добровільно, це все дуже радісно і позитивно. Проведення диктанту підвищує рівень національної свідомості громадян, покращує грамотність і сприяє самовдосконаленню учасників. І як кажуть класики, не треба боятися помилок, бо якщо вони є, це шанс їх виправити.